Працівник залізничної колії СМТ Вітівці Андрій каже, у час, коли стався інцидент, людей було мало, оскільки був вихідний. Ну чули зранку, що вдарили струму. А конкретно, як що було, ми не знаємо. Це ввечері на роботі вже не були. Ну, в принципі, вчора вихідний був. За словами начальниці сектору комунікації Головного управління Національної поліції області Інни Глеги, хлопець отримав опіки вчора ввечері, коли разом із товаришем робив селфі на вагонах електропоїзда. Тоді доторкнувся до контактного дроту напругою 27,5 тисяч вольт. Підлітки розважалися, один з них бігав зверху по вагонах і в результаті чого був травмований електрострумом. Дитина отримала опіки і була госпіталізована до реанімаційного відділення лікарні. Наразі він перебуває в обласній лікарні. Поліція з даним фактом проводить перевірку. Травмований 15-річний Євген Сорока отримав опіки до 40% поверхні тіла. Зараз знаходиться у важкому стані, розповідає лікар-комбусціолог опікового відділення КНЗ Хмельницька обласна лікарня Олександр Парасянюк. Стан хворого важкий, але стабільний. В нього електроопіки тулуба, верхніх, нижніх кінців до 40% поверхні тіла. Була вже перша операція з низки операцій, які йому треба буде проводити. Отримує лікування згідно протоколу лікування опікових хворих. Мати Євгена Любов Сорока виховує сина сама. Жінка, яка зараз перебуває у лікарні поруч з сином, відмовилася надавати будь-які коментарі Суспільному, зіславшись на те, що не готова спілкуватися зі ЗМІ. На камеру коментувати інцидент не захотів і директор Вітівецької залізничної станції. Я не знаю, що я можу казати чи як, тому дивіться, через 15 буде начальник станції, і я думаю, що тоді краще би з ним було. Виключити, я тоді вдоволю. У школі, де навчався Євген Сорока, неодноразово проводив уроки безпечного поводження на залізничних коліях. Каже директорка Вітівецької ЗОШ перших третіх ступенів Галина Бранашко. Зараз у школі долучається до збору коштів на лікування учня. Весь навчальний заклад збирає кошти сьогодні на лікування цієї дитини. І навчальні заклади, які поряд в нашій ОТГ, також підключили для того, щоб допомогти цій сім'ї врятувати життя нашого Жені. Заклади, які і в інших ОТГ, це Куприська загальноосвітня школа, також ми до неї зверталися, до своїх колег, Даркевицька загальноосвітня школа, щоб допомогли врятувати життя Сороки Євгена нашого. Андрій Гюменей, Нелі Шполак, Іван Мовчан. Новини на Суспільне. Хмельниччина.